За останню добу коронавірус діагностували у 117 жителів Одещини, з них 52 – одесити, а 65 – мешканці області. На стаціонарі в міській інфекційній лікарні наразі 248 пацієнтів, 49 людей перебувають у важкому стані. За минулу добу до лікарні потрапило 9 осіб з підозрою на COVID-19. Також зареєстровано 6 нових випадків у дітей віком від 1 до 17 років. Усі вони на самоізоляції. За результатами ПЦР-обстеження дужало 58 жителів Одеси. Наразі у місті виявлено 2193 випадки захворювання.